вашого комфорту. Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курча торгової марки «Еко». Вибір кожної родини. Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов, і я професійний кухар. Сьогодні ми приготуємо бефстроганов. Це шматочки телятини, приготовлені у сметані. З невеличким секретом. Дивіться далі. Для приготування страви бефстроганов нам потрібно Розпочинаємо з цибулі. Нарізаємо її півкільцями і починаємо осмажувати на сковорідці. Трішки олії. Швиденько підготовлюємо телятину. Телятину відправляємо до цибулі. Телятину смажимо на великій температурі. Швиденько підготовлюємо печериці. Їх обов'язково потрібно зачистити. Не мийте печериці, інакше вони втрачають свій смак. Додаємо печериці до м'яса. І тепер мій секрет. Секрет бефстроганов – це додавання маринованих огірочків. Спробуйте, це дуже смачно. Далі додаємо мариновані огірочки. Сметана. Сметана має легенький такий кислий присмак, тому я поєдную сметану з вершками 50 на 50. Вершки. Додаємо сіль та перець. І трішки зеленої петрушки наріжемо. Бефстроганов готовий. Подаємо його з картопляним пюре і посипаємо зеленою петрушкою. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для приготування страви бефстроганов. Бефстроганов готовий. А тепер черга за вами. Смачного, хорошого дня. Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури. Мама, спеції «Еко»? Так, доню, «Еко». Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Софіони – краще від природи для вас та вашого комфорту.